Вітаю вас, шановні друзі! Вітаю вас щиро від усього серця. Вітаю всіх, хто сьогодні працює з дому, хто зараз не знаходиться вдома, хто тримає наш освітянський наш фронт. Я з радістю сьогодні долучаюсь до нашого спілкування. І ви знаєте, для мене сьогодні просто це хвилини радості, хвилини щастя, натхнення, тому що ми можемо з вами говорити про те, що є близьким нашому серцю, про те, що нас окриляє, про те, що дає натхнення, дає силу духу, дає підтримку не тільки нам самим, а й тим людям, які поряд з нами, звичайно, нашим учням. З радістю долучаюсь до всеукраїнської інтернет-конференції «Особливості викладання в НУШ 5 клас». І сьогодні саме я, вчителька української мови, спробую поділитися з вами своїми ідеями щодо того, як отримати натхнення разом з учнями під час викладання української мови в новій українській школі в 5 класі. І перш ніж ми розпочнемо нашу роботу, я дуже вас прошу зараз у чаті нашому записати відповідь на таке запитання. Які асоціації у вас викликає абревіатура НУШ? Тобто буквально одне слово. Що це для вас таке? І поки ви пишете свої відповіді, ми таким чином з вами налаштуємо наш взаємозв'язок і зворотню інформацію я матиму від вас можливість почути і побачити вашу, скажімо, думку щодо якихось питань. І з радістю, звичайно, буду давати відповіді на ваші запитання. Тому величезне прохання, будь ласка, зараз в чаті записати, які асоціації у вас викликає абревіатура НУШ. Я представлюсь, я Баєва Алла, я вчителька української мови та літератури комунальної установи Сумська гімназія номер 1. І для мене величезна радість сьогодні співпрацювати зі своїми однодумцями. Тож чекаю на ваші відповіді в чаті і продовжую нашу роботу. Хочу вам з вами поділитися своїми асоціаціями. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити про нову українську школу, про новації, про успіх і про важливий шлях, який ми маємо пройти разом з нашими учнями. Про повернення до навчання, про повернення радості життя, про те, що натхнення дуже часто саме і є отією, знаєте, відправною крапкою, від якої можна отримати дуже важливі якраз моменти, які дозволять нашим учням вивчати українську мову з задоволенням. Ну і хотіла б сьогодні поділитися з вами своїми цікавинками, які, можливо, ви використовуєте безумовно всі, але, можливо, якісь ідеї від вас я почую, можливо, від мене ви почуєте якісь ідеї. Не претендую на абсолютно новизну цих ідей, але хочу сказати, що вони є дієвими. Тож, я хочу сказати, що зараз з'являються ваші відповіді. Що таке нова українська школа? Це щось нове, щось невідоме, пані Лариса пише. Незвичайне, унікальне, швидкісне, пані Олеся. Спроба повернутися обличчям до дитини. Прекрасна. Це зміни. Це цікаве навчання, зацікавлення. Це нова успішна школа, пані Надія пише. Я прошу вибачення, зараз просто називаю відповіді, можливо, імена не називаю, хто записав, але прекрасно, це промінчик, яке добре тепле слово. Це щось невідоме, але й унікальне. Це дія, це нові можливості, це щось неординарне, це НУШ, зосереджуємось на учнях та їх потребах, допомагаємо кожному учню щодня рухатися вперед. Нові діти і щось креативне, нові ідеї. Друзі, погоджуюсь з усіма вами, хочу сказати, що абсолютно під кожним словом поставлю і своє ім'я, а от подивіться, будь ласка, таке цікаве для мене. Я дуже люблю розбирати слова за літерами, ну от мені так подобається. У нас з дітками є така гра з моїми учнями, що коли ми дізнаємося якесь нове слово, ми шукаємо його смисл, його зміст, його значення в самих літерах. От ця абревіатура мене наштовхнула на пошуки у цього глибинного смислу, який закарбований в самих літерах. Тому подивіться, будь ласка, що для мене. От я бачу, що з'являється ще слово «надія», прекрасно. Це новація, тому що це щось нове, це навчання, однозначно, але навчання, в якому
якому змінено, скажімо, акценти від школи знань до школи компетентностей. Так, це формування успішного українця. Я бачу відповіді в чаті. Дякую вам. Це набуття нового досвіду, нових знайомств, нових якихось думок, нових поглядів. Це натхнення, без нього ніяк. І, зокрема, я, наприклад, для себе, ну, от, знаєте, визначаю, що якщо в мене немає натхнення працювати, то натхнення не буде працювати в учнів. Тому для мене дуже важливо, щоб було натхнення. Це нові навички, літера У – це успіх. Тому що ми з вами виховуємо успішну особистість. Це певна умова, які ми створюємо для виховання цієї і розвитку цієї успішної мовної особистості. Це унікальність. Я бачу, що зі мною дуже багато учасників нашої конференції погоджуються справді. Це упевненість, тому що дитина розуміє, для чого вона навчається. Це не знання заради знань, це розвиток умінь, компетентності, які потім в майбутньому дадуть свій результат. Дитина тут і зараз вже може спробувати, це, як це діє в житті. Це урізноманітнення і форм, і методів, і прийомів, і самих завдань, тому що це якийсь новий підхід до навчання. Так? Це уважність. Уважність до слова, оскільки ми говоримо про, наприклад, уроки української мови. І літера Ш – школа. Це школа, і при тому це не тільки, знаєте, в значенні, як споруда, в якій діти навчаються, чи це якесь абстрактне поняття. Ні, це справді якась така школа життя, в якій дитина вчиться взаємодіяти зі світом, тому що з цієї школи дитина виходить у світ. Також я бачу відповіді «Широкий кругозір, новація і успішність в навчанні». Це шанс, так? Це шанс, яким ти маєш скористатися, можеш скористатися зараз і піти в своєму розвиткові далі. Ну, звичайно, це швидкість, тому що ми живемо у світі дуже швидких змін. Все змінюється дуже швидко, настільки, що коли ми з дітками розглядаємо значення якихось слів, то вони кажуть, а як таке може бути, що, наприклад, зум-урок такого поняття не було, наприклад, там 10 років тому. Хіба це не реальність наша? Ні, тоді це не було реальністю. Тому в цій швидкості потрібно знайти спільний темп з учнями, щоб для них це не було таким, знаєте, дуже швидким вибиванням з життя, а навпаки в один темп, але при цьому швидко розвивати особистість і мовну особистість учня. Ну і, звичайно, це важливий шлях, шлях, який ми йдемо разом з учнями. Ви знаєте, цього року для мене ці уроки з натхненням стали, ну, такою, я не знаю, мабуть, емоційним порятунком, от я б так сказала. Тому що для мене уроки з натхненням – це коли готується вчитель до уроку, коли я очікую на зустріч з дітками. І ви знаєте, наше життя, яке розділилося на до і після подій, які розпочалися в Україні, вони, звичайно, вибили просто із ритму, з темпу, із життя всіх нас. І, безумовно, наших дітей. Тому для мене дуже важливим, як для мами, як для учителя, як просто для людини, щоб наші дітки повернулися до звичного, доброго, прекрасного, теплого життя, в якому не буде місця такому поняттю, як повітряна тривога, в якому не буде взагалі поняття тривога, і діти зможуть своє дитинство проживати щасливо. Тому п'ятий клас для мене в майбутньому, на наступний рік, це, знаєте, це, мабуть, перше і головне для мене завдання – це повернути дітям радість життя. Відповідно, коли людина радіє, коли людина з любов'ю щось робить, коли людина з натхненням щось робить, вона робить це таким чином, що запам'ятовує і, безумовно, використовує в своєму житті. Що для мене уроки з натхненням? Для мене це, перш за все, зацікавлення. П'ятикласники приходять з початкової школи. І у цей момент відкриття хочеться зберегти в них, знаєте, таке дитяче, безпосереднє ставлення до життя, коли дитина в кожному, в якомусь предметі бачить відкриття. Тому для мене це зацікавлення. Як ми можемо цього досягати? Через певні постановки,
проблем, через певну інтригу, тому що загадка на початку уроку або якесь закодоване слово, чи зашифроване якесь зображення, а що ж, до чого це може призвести. Бо це зацікавлення, воно чіпляє дитину, і дитина, занурюючись в розгадку, в розгадування цього всього, вона шукає, звичайно, через мовні компоненти, через мовлення, відповідь на це питання і, безумовно, занурюється і в сам урок, і вивчення теми. Це може бути створення спільного творчого простору. Я сьогодні хотіла поділитися цією ідеєю з вами. По-друге, для мене уроки з натхненням – це завжди емоція. Тому що, коли ти вітаєшся з дітками, коли ти емоційно налаштовуєш їх на роботу, коли діти будуть налаштовані через емоцію позитивно, безумовно, сприйняття і мовного матеріалу, і тих видів завдань, які ви використовуєте, і тих вправ, це буде зовсім інший формат, ніж коли дитина не налаштована емоційно на сприйняття. Тому дуже важливо, щоб дітки вивчали свої емоції. І тому, через що можна взагалі викликати емоції? Через слово, через цікаву історію, наприклад, сторітелінг, історії до душі, через яскравий контент, через колекцію емоцій і через керування своїми емоціями, розпізнавання, що я відчуваю зараз. Тому що, коли дитина розуміє свої емоції, вона розуміє емоції інших людей. Відповідно, вона може правильно вибудувати оту стратегію спілкування з людиною, щоб викликати комунікацію позитивну і отримати певну інформацію, і дати певну інформацію. Для мене уроки з натхненням – це мовний матеріал. Я обожнюю щось досліджувати. Відповідно, ця моя, знаєте, моє бажання досліджувати якісь там тексти, якісь слова. Я якось, знаєте, це передаю своїм учням. Тому що це таке? Це не означає, що я з дітками беру величезну книгу, ми починаємо читати і робити якісь розумні висновки. Ні, дослідження наші різні бувають, але найголовніше під час викладання української мови, можливо, для вчителя потрібно перш за все розуміти, що слово – це прекрасна така, знаєте, організація, яку потрібно зрозуміти, це живий організм. І ми з вами переконалися, наскільки важливо розуміти слова, правильно ними користуватися, щоб уникнути маніпуляцій, щоб уникнути якоїсь пропаганди, щоб уникнути якихось зайвих ефектів. Тому вивчення слова, моделювання варіантів роботи з цим словом, дослідження, таке інфодослідження може бути, це дуже гарні такі форми роботи під час уроку української мови в 5 класі. І починати його потрібно вже в 5 класі. Я переконана, що дітки в початковій школі досліджували так слова. Я переконана в тому, що ми продовжимо цю роботу. Наступний елемент уроку української мови – це, безумовно, спілкування. Спілкування через моделювання певних ситуацій для обговорення, через коментарі, через якісь дуже цікаві дописи, які діти можуть залишати самі, через діалог, через презентацію творчої діяльності своєї або своєї роботи. Тому що перше питання, що дитина, наприклад, в 5 класі хвилюється, коли представляє результати своєї роботи. Тому якраз таке спілкування лагідне з наближенням інтересів до дитини, воно буде давати свій результат. І наступне, те, без чого для мене уроки мови не можуть бути. Це творчість. Це творчість, це творчі роботи в різних форматах, це проєкти, які дітки захищають. І це веселі колекції. Саме про веселі колекції мені сьогодні хотілося би з вами поговорити і поділитися саме цією ідеєю. Я дуже рада вітаю зараз всіх, хто приєднався до нашої конференції. Друзі, долучайтесь до нас і будемо говорити про уроки з натхненням. Перед тим, як створити веселі колекції, потрібно дуже і дуже важливо звернути увагу на деякі аспекти. Зараз я покажу вам, як виглядаються ці колекції. Звичайно, ми ще в розробці, звичайно, ми ще шукаємо якісь нові форми з дітками. Вони зараз взаємодіють, у нас завершується навчальний рік, і ми з радістю долучаємося до цих пошуків. Вони відчувають себе в ролі дослідників, в ролі коментаторів, в ролі людей, які ведуть дуже цікаві пошуки своїх уподобань і презентації цих уподобань. Тому що важливо? Перш за все, це потрібно підготувати матеріали для роботи. І, звичайно, кожна колекція, вона не створюється на рік вперед. Вона може виникати з ідей дітей, вона може виникати просто посеред року, і ми з вами, з дітками потім
її доповнюємо. Це можуть бути ілюстрації, якісь заготовки. У мене є такий ресурс, якому я все це збираю і потім використовую вже для роботи на уроці. Так, це можуть бути фото, якісь фотоколажі, колекції. Тобто, це те, що може наближати дитину до вивчення української мови. Дуже важливо обрати ресурси, ресурси, через які ми можемо представляти ці результати роботи дітей, так, знайомити з ними, і щоб дітки бачили роботу свою і своїх однокласників, обмінювалися певними думками. Хочу вам сказати, що першопочатково ми почали такі колекції створювати у групі в нашій класній вайбері. Все було чудово до моменту, поки ці просто матеріали не почали зникати, тому що вони за часом зникають. І дитина б хотіла б додати матеріали до певної колекції, але через стрічку новин, яка весь час рухається, ми просто втрачаємо цей момент. І виникла потреба знайти такий ресурс, на якому це не просто все було б, знаєте, статично існувало і ніяк воно не діяло, а де можна додавати, де можна повертатися, де можна коментувати, де можна використовувати матеріали цих колекцій ще далі на уроках. Тому це в моєму випадку це дошка онлайн, і я попередньо з дітками проводжу завдання, заняття, тренажер я називаю, урок тренажер, в якому беруть участь, якраз ми обговорюємо, як працювати з такою дошкою. Далі, які форми роботи і критерії, вподобайки, коментарі, дописи, шкала емоцій. Ресурси для розробки веселих колекцій, вони можуть бути у вас свої. Ну, мені дуже подобається, наприклад, якісь дуже такі цікаві пояснення робити в Canva. Самі колекції, якщо ми фотографуємо щось, то це фотоколаж. Якщо це презентація, то це може бути скріншот з презентації, щоб діти бачили одразу той слайд, який потрібен для того, щоб щось опрацювати. Оскільки ми в 5 класі цього року працювали онлайн, досить таки багато у зв'язку з карантином, потім у зв'язку з воєнними діями, то, звичайно, ці ресурси Zoom і Meet, вони допомагають нам трішки організуватися і бачити реакцію дітей, тим більше, що на онлайн-дошці ми працюємо. Це досить таки звичайна вже для дітей справа. Ну і, звичайно, різноманітні бачити дошки, і телеграм-канал у нас теж працює. Тож, ідея таких колекцій, я зараз приберу на секундочку відео, і мені б хотілося перейти в колекцію, саме показати, як це взагалі виглядає. Шановні друзі, я прошу вас поставити зараз плюс, якщо ви бачите зараз веселі колекції і презентація змінилася зараз на... я бачу, що з'явилася, так? Отже, подивіться, будь ласка, щиро дякую, пані Тетяно. Бачу, що з'явилися якраз такі веселі колекції. Чому веселі? Ну, перш за все, хотілося спочатку написати веселкові і запропонувати дітям. А потім, щиро дякую вам, я бачу, що з'явилися матеріали. А потім вирішили, що все-таки веселі. Це та емоція, якої дітям зараз не вистачає. Це дітки, які знають, що таке війна. Не з книжок, не з розповідей дорослих, не з фільмів. Це діти, які знають, що це таке. Тому для мене було дуже важливо створити те, що колекції, які навчають з радістю. Отже, перше, що я хочу звернути вашу увагу, я зараз по рубриках пройдусь і поясню, які ідеї закладені в кожну рубрику. Тут є рубрики, вони рухаються, подивіться, будь ласка. Ми сюди можемо додавати коментарі, зображення, ставити вподобайки, ми можемо емоційність свою показувати, ми можемо показати свої колекції, які зараз презентовані от на екрані, я покажу вам просто, які це колекції, і ми можемо залишати тут і свої коментарі, так? Тут у нас є різні колекції, подивіться, колекція емоцій, навіданіші друзі, веселі діалоги, корисні шпаргалки, є прямі покликання на ті ресурси, які ми використовуємо взагалі на уроках, наприклад, для повторення. Ну, наприклад, телеграм-канал «Цікава українська», так? І, наприклад, дошка з орфографії, дошка розроблена на цьому ж ресурсі, Павле, так, і з орфографії. Далі ми можемо прикріпляти свої роботи. Подивіться, будь ласка, діти прикріпляються. Я прикріпляла, поки ми вчилися, як. Але ось де вони далі вже прикріпляють самі свої роботи. Тут у нас є до
трошки про історію, ми можемо дізнатися, що таке сторітелінг. Ми можемо попрацювати з різними ресурсами, які я подаю, дуже уважно прослідковуючи їх, щоб дітки дізнавалися щось нове. Тут є у нас колекція з медіаграмотності вже певних завдань, певних текстів і інфографік. Тобто, про що взагалі ці колекції і навіщо вони? Хочу розпочати про ідею. Ідея зібрати в одному просторі всі напрацювання дітей і не тільки, і дати можливість кожній дитині бути активним учасником цих колекцій. Колекції розписані і розміщені за певними темами. І чому виникли ці теми? Я одразу хочу сказати, що теми ці виникли якраз з позиції того, що це, скажімо, в традиціях НУШ. Тому перша ідея, яку я хотіла б вам показати, це ідея збереження емоційного стану дітей. Це якраз та ідея, яка, ну, мені здається, дуже сильно впливає зараз на кожного з нас, а на наших дітей, мені здається, впливає досить сильно, тому що дитинство в них зовсім іншим стало, ніж воно було. Тому ідея збереження такого емоційного стану дітей, можна її запропонувати саме через емоційне налаштування на урок. У нас є, наприклад, така, скажімо, емоційне налаштування, яке ми можемо показати за допомогою зірочок, смайликів, коли проводиться відеоконференція уроку. Тобто в чаті у нас дітки можуть показати, наскільки в них емоційний стан зараз відповідає якій категорії, так? Тобто від дуже сумного до прекрасного настрою. І далі ми можемо це саме зробити і в кінці уроку, таким чином для себе зробивши висновки, наскільки змінилося емоційний стан дитини, наскільки вона, скажімо так, рада тому, що вона знаходиться на уроці. Для того, щоб правильно називати свої емоції, у нас є така шпаргалка емоцій, і діти можуть подивитися, як називається те, що вони відчувають. Так, я зараз ще раз натисну. 5. Скажіть, будь ласка, чи видно зараз відео? Я думаю, що відео з'явилось чи ні. Так, іще раз. Сподіваюся, що воно з'явилося. Технічна така у нас зараз затримочка. Так, з'явилося. Угу. Іще раз натиснути. Іще раз натискаю. Друзі, ви знаєте, я хочу сказати, що не розгубитися в потрібний час, це дуже важлива, така важлива особливість будь-якої людини. Я дуже хвилювалася за цю п'яту кнопку, на яку треба натиснути, щоб показати спочатку веселі колекції, а потім перейти до презентації. Все спрацювало, все прекрасно, і ми продовжуємо. Тож, емоції – це дуже важливо. І для діток, які повернуться за парти, дай Боже, щоб повернулися за парти з нового навчального року, це, мабуть, буде дуже важливо, щоб ви з вами налаштували, незалежно від того, який ви викладаєте предмет, налаштували на емоційне сприйняття вашого предмету, і, звичайно, діти відчували себе в безпеці. Тому у нас на уроках діють декілька правил, які я називаю правилами супергероїв, і я цими правилами радо ділюсь із учнями, і радо ділюся з вами. Тобто це перше правило, що коли дитина хвилюється, це правило заземлення, так, коли ми відчуваємо спинку, відчуваємо ніжками підлогу, так, щоб дитина відчувала опору. У нас працює правило води. Коли дитина захотіла, тоді попила водички обов'язково, це я про це їм говорю. У нас є правило, наприклад, безпеки під час тривог, так, у нас є правило емоційного налаштування, і дитина, якщо вона знаходиться на дуже там гарному емоційному стані, то безумовно вона може, ну, наприклад, попросити зараз не брати участі в обговоренні якогось питання. Це абсолютно нормально. Тому така шпаргалка емоцій – ідея збереження емоційного стану дітей. Це найголовніше. Діти здорові, в безпеці, які працюють на уроці, безумовно, вони дадуть зовсім інший результат, ніж діти, які стривожені, які переживають і хвилюються. Існує величезна кількість різноманітних вправ для того, щоб налаштуватися на уроці, психологічних, і я з радістю відвідую вебінари психологів дитячих, які
потім цими вправами користуюсь для того, щоб налаштувати діток на урок. Наступна ідея – це ідея наближення інтересів. Дітки приходять з початкової школи, у них є певний колектив. Інколи діти переходять класом, так, в одному навчальному закладі, інколи йдуть в різні навчальні заклади, освітні заклади. І, звичайно, оця ситуація, коли ти не знаєш, хто з тобою поряд, як звати твоїх однокласників, що взагалі потрібно робити, як себе поводити. І діти приходять на урок, то, безумовно, для мене, як для вчителя, як для мами, дуже важливо, щоб наблизити їх інтереси. Я зрозуміла, наблизилась до їх інтересів і зрозуміла, чим захоплюється ця дитина. Тому що, коли ти говориш з дитиною, скажімо, про якісь зрозумілі для неї поняття, тими словами, які для неї зрозумілі, то, звичайно, це набагато зближує швидше дітей. Тому ідея наближення інтересів. Коли мої п'ятикласники цього року прийшли в школу, мені було цікаво, хто чим захоплюється. Ну, знаєте, в розмові це так, ну, поговорили, я щось запам'ятала, щось не запам'ятала, і мені було, ну, дуже складно потім для себе проаналізувати, а яка дитина, наприклад, любить читати, а яка дитина з чимось захоплюється іншим. Тому виникла ідея така колекції. І дітки могли створити свою колекцію. Звичайно, я допомагала їм поки що із колажами, але ми вчимося поступово це робити. І колекції ці різноманітні. Ви не уявляєте собі, наскільки багатогранні наші діти. Хтось захоплюється книжками, при тому є колекція одного автора. Ви бачите зараз от фотоколажі, я зараз мишкою показую, про Гаррі Поттера, про дівчинку, вибачте, зараз не згадаю назву, Всеволода Нестайка. Хтось збирає більше такі. Звичайно, от я бачу, що це для класного керівника, пише пані Наталія. Звичайно, для класного керівника це дуже важливо, але важливо для мене як для вчителя, тому що ці колекції обговорюються. І ми знову ж таки повертаємося до мови, в яких вправах можна використовувати ці колекції. Наприклад, в розробці діалогів, наприклад, в тому, щоб творчо показати якесь значення якогось слова саме через свою колекцію. І це дуже гарний варіант, коли діти можуть залишити коментарі під колекціями і таким чином, наприклад, я пропоную використати звертання. Ми вивчаємо звертання, ми можемо повернутися до цих колекцій і, використовуючи це поняття, написати коментар для свого однокласника. Далі, ідея сприйняття мовного матеріалу через позитивну емоцію. Мовний матеріал, текст, робота з текстом, робота зі словом, вони, безумовно, дуже важливі. І для мене, для того, щоб провести цю роботу, наприклад, з розвитку мовлення, опис тварини, було дуже багато таких, знаєте, сумнівів, як це правильно зробити. Тому що тут може бути? Наприклад, розпочати урок можна з права на уважність, так, порахувати, скільки тварин, назвати їх правильно, зробити словосполучення, утворити словосполучення, перевірити, наскільки ви уважний, так? Далі запропонувати фотографії своїх улюбленців, це, до речі, найулюбленіша колекція наших дітей, улюбленців, і показати якраз за допомогою, знову ж таки, і коментарів, і того, що, наприклад, напиши влучний коментар до фото, використовуючи вставні слова. Так, це вже ми пізніше зробили цю роботу. Але діти вчилися показувати своїх улюбленців і коментували, що хто зображений на фотографії, використовували певні прикметники, певні епітети для того, щоб описати тварину. Таким чином, хочу вам сказати, ми дізналися про улюбленців усіх. Мало того, це дало емоцію і далі. У нас на уроки онлайн приходили ці улюбленці, і діти навіть інколи брали, скажімо, улюбленців як партнерів на урок, так, і вони допомагали їм проводити, виконувати якісь вправи і, наприклад, складати діалоги ті ж самі. Наступна ідея – це ідея веселих діалогів, про які я говорила. Звичайно, ми маємо на уроках української мови навчати дітей не тільки правильно писати, грамотно писати, але і, знаєте,
правильно використовувати слова в своєму мовленні, адже ми не живемо самі по собі, так? І діти розуміють, що виходячи за стіни школи, вони з кимось спілкуються, і для дітей надзвичайно важливо в 5 класі, це і вікові, психофізіологічні такі особливості, що, скажімо, дитина вчиться будувати свої стосунки з іншими людьми, адже мова – це якраз той прекрасний інструмент, який дозволяє нам побудувати стосунки з іншими людьми за допомогою слова. Тому такі діалоги. Я зрозуміла, що абстрактні завдання, діти, прошу вас скласти діалог, наприклад, у бібліотеці, вони будуть давати абстрактний результат. Тому у мене є такі заготовочки, які я дуже, дуже часто використовую, вони робляться дуже легко, я звичайні презентації їх роблю інколи в Canva. Ну, наприклад, запрошення на свято, і у нас має бути діалог, я називаю його діалог 3 хвилинки. Так, наприклад, між 2 пінгвінами, які мають один одного запросити на своє свято, а свято в один день. То що ж вони будуть робити і як вони це будуть робити? Дітки працюють в парах, якщо це онлайн-урок, то я можу запропонувати, так, окремі, скажімо, або домашні завдання дати і запропонувати тут і зараз обговорити прямо в прямому ефірі 2 учням ситуацію, так, або в чаті записати і потім вже представити свій результат. Якщо ми працюємо в класі, то, звичайно, це об'єднання в пари і дуже швидко цей діалог працює. Якщо спочатку він досить таки складно йде, ці завдання, то далі діти вже входять в, скажімо, в режими, вони вже моделюють різні ситуації, а як би хто відповів? Що дають ці герої? Вони просто трішечки відкривають більше дітей, тому що дитина говорить не від себе, а від імені героя. І потім це, звичайно, призводить до того, що дитина може говорити, говорити і про інші варіанти. От у нас були такі маленькі собачатка, подивіться, будь ласка, і потрібно було обрати 2 із них. Ми говорили, ми їх описували спочатку, так, спілкувалися, і створити, наприклад, невеличкий такий, або репліками вони обмінюються про дружбу, або ми учили речення з прямою мовою, тому використовували такі варіанти. Це можуть бути діалоги про захоплення. І от ви бачите, що дітки робили такі, пробували скріншот робити, і робили, прямо вдруковували туди свій текст і надсилали. Тобто це ну, жива дія, жива робота, але це робота зі словом, це робота зі спілкуванням, це робота з мовним матеріалом, тому що ми опрацьовували, як правильно записати прямо мову або репліки в діалозі. І це в такому комплексі дає прекрасний результат, тому що діти можуть опрацювати цей матеріал уже в такому форматі, який буде ближче до дитинства, до їх життя, до мультфільмів, які вони обожнюють. Тобто герої можуть бути будь-які, але я ще раз кажу, що колекції з найулюбленішими тваринками – це найулюбленіша колекція моїх учнів. Наступна ідея емоційного сприйняття слова. Ми дізналися про каліграми, я спеціально зробила такий перед святом Святого Миколая. У нас був незвичайний урок, ми спробували створити свої каліграми. Звичайно, ми вже на той момент знали, вивчили тему лексика. І звичайно, що темою цього свята, цих каліграм було слово «сніг», і вірш був про сніг. І ми спочатку дізналися, що таке каліграми. До речі, я навчаю дітей шукати визначення понять в словниках, онлайн-словниках, працювати з онлайн-словниками. І, звичайно, коли діти створювали, ви знаєте, що каліграми – це такий вірш, записаний у формі малюнка, але для дітей ну, ще досить таки важкувато, особливо ті, хто погано малює, якось зробити якусь форму. Хоча ми пробували вже і так робити. Тому я запропонувала дітям отакі завдання, які просто зображення знайшла в інтернеті, роздрукувала, кожному роздала на парту, вибрали самі собі зображення і спробували зашифрувати віршик навколо зображення. Потім сказали, що якось зображення не дуже яскраві, обирали самі кольори, малювали і працювали. Але, ну, здається, все, написали цю каліграму, так, описали фігурку і все. Ні. Ми під час цієї роботи говорили про сніг.
Ми говорили про значення цього слова. Ми його розглянули у вигляді фразеологізмів, як він вживається це слово фразеологізм. Ми дізналися про сніг як природні явище. Ми згадали, що взагалі можна зліпити зі снігу. Дізналися про те, що є цілі виставки снігових скульптур. Тобто, ви розумієте, це багатогранна робота зі словом, яка дозволяє дітям бачити не просто умовно літери, які з допомогою яких записане слово, а ми бачимо це слово у повному його прояві і в усіх сферах життя. Тому така розмова, така робота, коли діти працюють, пишуть, коли ми ще це все обговорюємо, це знову ж таки розвиток мовлення, це наближення інтересів, це перехід від того, що я знання даю, до того, що діти знають щось, і вони цим діляться, і ми пізнаємо разом красу і неповторність, ну, в цьому випадку, такого слова, звичайного слова «сніг». Наступна ідея – розширення інформаційного простору за межі підручника. Для мене це дуже важливо, тому що дітки живуть в інформаційному суспільстві, в якому є досить таки багато, знаєте, таких прихованих течій. І діти, особливо п'ятикласники, які приходять в п'ятий клас, вони в цьому потоці інформації, вони інколи не справляються, вони не знають, як перевірити інформацію, де її можна знайти. Тому таке безпечне середовище, ми створили телеграм-канал «Цікава українська, просто про складне». Вже така ідея у мене, вона існує із учнями, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання і до зараз мультитесту. І він дає свій результат, коли дитина, наприклад, якась малесенька шпаргалочка кинута в цю групу, і маленький тест, він може спровокувати повторення цього матеріалу. Дитина це робить у грі, це не є обов'язковим, і це не обов'язковість, вона навпаки призводить до позитивного результату. Далі у нас є корисні шпаргалочки. Дітки можуть створювати свої корисні шпаргалки. Це ми вчилися, знайшла такі цікаві шаблони в інтернеті, роздрукувала їх, і ми створювали свою шпаргалку до теми лексика. Так, і ми вчилися визначати, що таке лексичне значення, що таке граматичне значення, і працювали з теорією через отаку творчу роботу, коли діти самі обирали місце цьому поняттю, коли вони шукали взаємозв'язок, наприклад, що таке синоніми, наскільки це поняття, наприклад, взаємопов'язане з антонімами. Тобто, знову ж таки, це робота з мовним матеріалом. І у нас є... Я дуже люблю онлайн-дошки, тому такі матеріали я ще збираю, і це вони корисні не тільки для 5 класу, вони потім корисні і для всіх інших класів. І це, наприклад, дошка от «Цікава українська, просто про складне». Тобто у нас є телеграм-канал, у нас є така дошка, тут вона тільки присвячена орфографії, тут зібрані правила, які ми самі шукали, які діти знаходили у вигляді зображень в інтернеті. Знову ж таки, розвиток інформаційної компетентності, так, як знайти матеріал, як його правильно розмістити. Наступна ідея уважного ставлення до слова. Я вже про неї сьогодні говорила, і дуже для мене таким, знаєте, просто приємним моментом є те, що дітки дуже підхоплюють цю ідею. Ідея роботи зі словом. Дивіться, у нас є автори рубрик. Так, от дівчинка Кіра, вона обрала слова, точніше, їй були надані слова хобі, вундеркінд, медіаграмотність, контрастний. Вона мала знайти зображення, визначення в словничку, можливо, як це слово відміняється, як це слово взагалі, звідки воно походить. Тобто це така комплексна робота. І дитина зробила такі підказочки нам для всіх учнів. Тому ми вже сьогодні знаємо, хто такий вундеркінд, і розуміємо, про кого це говориться. Ми знаємо, що таке медіаграмотність, так, і знаємо, що таке вже слово контрастне. Тобто не кожен, інколи на уроках я це роблю, інколи я даю таке випереджальне завдання для дітей, вони готують свої підказки. Наступне, ну і звичайно, робота з різноманітними такими цікавими матеріалами, ресурсами, де розміщено, наприклад, історію походження слів. Діти теж можуть ними користуватися, заходити. Я, звичайно, перевіряю ці ресурси, потім вже виставляю в доступ дітям. Наступне, дуже такий теплий для мене момент – це історії. На жаль, події останніх місяців, а я хотіла якраз це в другій половині навчального року попрацювати саме з історіями, тому що це створення текстів, це сюжет, це розвиток логіки, креативності, творчості. Окремі елементи ми з дітками вже розібрали, але ще до історії ми, на жаль, не змогли дійти, але це прекрасні плани на 6 клас. Тому у нас є ціла дошка про сторітелінг, і ми вже знаємо, що
історія з чогось має складатися, з якихось елементів. Ми вже працювали з образами героїв, ми вже шукали, які герої, хто може стати героєм історії. Я починаю часто урок, придумуючи якісь історії, які підштовхують дітей до певного поняття, яке стане героєм нашого уроку. Тому це такі теплі історії, які мало того, що вони емоційно налаштовують, вони ще і є поштовхом для розвитку творчості і фантазії дітей. Ще одна ідея розвитку медіаграмотності через гру. Знову ж таки, останні часи нам показали з вами, що дуже важливо сьогодні бути медіаграмотним, так? І я, ну, бачу, спілкуючись з дітьми, що для них ці теми теж дуже важливі. Тому ми почали від найменшого, так? Оскільки спочатку ми маємо навчитися взагалі розуміти інформацію. Отакі завдання, у нас на узагальнення були ці завдання, ми розбирали, що таке факти судження, так? І з'ясовували запропоноване твердження фактом чи судження. Ми свою відповідь діти, хто проговорював, хто писав в коментарях. Тобто тут головне, щоб діти розуміли, як розрізнити. Ми розуміємо, що факт – це певні дані, які ми можемо перевірити, це певний факт, це певне твердження, яке ми можемо десь подивитися, так, знайти підтвердження його існування, це якісь цифри, якісь дати, це якісь твердження, які ми можемо знайти в правилах. Тому таке завдання виникло теж дуже цікаво, і мені здається, що воно буде цікавим всім, воно досить таке, ну, я думаю, що можливо популярно, у нас Сивулька-Дивулька є, ну, от ми спробували розібрати. І завдання таке, наприклад, іменник – це така собі частина мови, що щось там собі називає чи не називає, хто знає. І от діти говорили, що так, іменник – це частина мови, що щось називає, але немає чіткої вказівки, що конкретно називає, так? Особу або предмет. Тому це швидше є судження, тому що тут немає ніякого абсолютно підтверджуваних якихось моментів, так, думок. Або, наприклад, у 15 столітті люди всі писали без помилок. Діти мені одразу сказали, викликає сумніви, чи писали люди у 15 столітті, а як це перевірити? А чи існують певні документи, які дозволяються? Я от хотіла, знаєте, в 6 класі під час повторення запропоную дітям свої такі твердження створити, щоб ми могли поміркувати, це факт чи це судження, тому що тоді це розвиває медіаграмотність і уважне ставлення до інформації, яку діти отримують. Знову ж таки, йде повторення мовного теоретичного матеріалу. Ну і, звичайно, ця ідея розвитку медіаграмотності через таку гру, таких вправ досить таки багато, але їх потрібно адаптувати для 5 класу, щоб вони були не важкими для дітей. Звичайно, вони мають бути посильними для і психофізичного стану дітей, які зараз знаходяться в ситуації, в стані такого, знаєте, стресу. І ще одна ідея, яка мені теж надзвичайно подобається, ідея дослідження мовних явищ, я вже говорила про це, коли ми тексти розбираємо не так, як, ну, це завжди прийнято. Тобто, звичайно, ми пишемо диктанти, звичайно, ми створюємо якісь тексти, звичайно, ми працюємо з текстом як одиницею, так, і словом, і словосполученням, і з реченням. Але мені цікаво, як дітки у нас по-різному взагалі сприймають такий момент, знаєте, як, ну, от, наприклад, колекція цікавих текстів. Що тут такого? Я пропоную дітям, наприклад, взяти текст, який, до речі, написала наша гімназистка, учениця, ще навчалася в 6 класі, зараз вона вже випускниця. І захотіла дітям запропонувати я дізнатися, що в цьому тексті, яких слів більше. Більше в цьому тексті слів, які, наприклад, мають однакову кількість букв чи звуків, чи, можливо, більше слів, які мають більше звуків, ніж букв. Тобто, ну, таке завдання, знаєте, більше на повторення фонетичного матеріалу. І от ми запропонували 3 кольори взяти і розподілити, зафарбувати ці слова. От таким чином, я хочу сказати вам, що коли це все було зроблено, діти, звичайно, розібрали, які слова там з однаковою кількістю букв, звуків. Ну, начебто завдання виконали. Я запропонувала прибрати з тексту всі слова, в яких однакова кількість букв, звуків, і прочитати текст. Діти прочитали, ну, текст, звичайно, зіпсований був, абсолютно не було так, знаєте, тільки натяки були на певні
якісь, знаєте, думки, і вони мене запитали, а як же ж так? Я ж кажу, діти, зробимо висновок, чи так важливо, скільки букв і звуків в слові, чи важливо, як за змістом це слово відповідає змісту речення. Тобто це таке дослідження, воно призвело до думки, що діти зрозуміли таку дуже важливу, важливий аспект, що слова мають лексичне значення, яке дуже важливе. І саме таким чином ми можемо будувати саме тексти. І тут уже не важливо, скільки там більше букв чи звуків, хоча фонетичний склад слова, звичайно, теж дуже важливим, є важливим. Ну, або, наприклад, з хмаринками. Ми ще не вчилися працювати з хмаринками, мається на увазі створювати свої хмаринки, але це, знову ж таки, все в прекрасних планах на майбутнє. Ну, і ще ідея розвитку навичок роботи з інфографікою. Знову ж таки, відштовхуючись від того, що інформацію ми сьогодні сприймаємо всі по-різному, і цієї інформації у нас, ну, так багато, що інколи ми просто, ну, навіть, мені здається, не зовсім можемо з нею і дорослі справитися, то дуже популярним зараз є, наприклад, використання інфографік, так, закодовування певної інформації. І я знайшла цікавий матеріал для дітей, дізнайся, що означає слово інфографіка. Ми його трішечки навіть почитали з дітками і дізналися, що там і яким чином ми можемо дізнатися про ці моменти. І дивіться, я хочу звернути вашу увагу, що запропонувала діткам завдання, називається інфодослідник. Завдання полягало ось у чому. Була інфографіка про найпопулярніших героїв казок, казок українських народних. Я знайшла цю інфографіку на сайті на урок. Мене вона зацікавила неймовірно, я її збільшувала, я її сама вчитувалась. І от можна запропонувати, наприклад, попрацювати з нею. Яким чином? Уявіть собі, що, по-перше, наприклад, поділіться, що вас найбільше вразило в цій інфографіці. Знову ж таки, висловлення емоцій, побудова речень того, що я побачив, почитав, використовуючи, наприклад, там складні речення. Побудуйте свої речення. Або, наприклад, складіть маленький допис там з 5 речень до соціальної мережі, в якій ви можете, наприклад, пояснити іноземцям, які не знають наших народних казок, які герої найпопулярніші є в українських казках. Тобто такий маленький допис, 3-4-5 речень, не більше. Але це творча робота, і це зрозуміло для сучасних дітей, тому що вони користуються соціальними мережами. Тут у нас є аспекти того, як правильно це зробити, щоб висловити правильно свою думку. І це розвиває, знову ж таки, мовлення, вміння будувати, скажімо, себе, свою мовну особистість. Отже, таких завдань, насправді, друзі, дуже багато. Я бачу, що ви пишете, що порадьте щодо особливостей викладання предмету етика. Мені здається, що тут будуть прекрасно просто історії працювати. Це із історітелінгу. Де мені здається, що кожен із варіантів, які сьогодні ми розглядали, так, історія емоцій, колекція емоцій може спрацювати. Ну і подивіться, будь ласка, пізнаємо природу, природничі науки довкілля. Знову ж таки, ці колекції, вони є, ну, до певної міри універсальними. Просто акцент, коли викладаєш українську мову, більше на тексті, а от, наприклад, в природничих науках маленькі міні-дослідження, які можна записати на камеру. Колекція міні-досліджень, можна отаку зробити, наприклад, я не знаю, як поводить себе папір у воді. І діти вже будуть розбиратися, чому саме така дія, не така. Або, наприклад, те ж саме явище снігу. Чи, наприклад, яких рослин, які ростуть саме на території вашої місцевості, так? Тобто тут дослідження більше будуть, більше акцент буде йти в той бік, відповідно, який предмет ви вивчаєте. Ну, етика дуже співзвучна з мовою, з літературою. Тому мені здається, що це буде якось доречно. Подивіться, будь ласка, ще раз. І я думаю, що тут дуже багато може бути з фізкультури, навіть колекція моїх вправ, якихось ідей цікавих, якихось челенджів, які діти можуть передавати в таких колекціях і, наприклад, передавати, скажімо так,
проведення якоїсь вправи іншій дитині. І такий челендж у вас буде створювати цілу колекцію. Тобто, зверніть увагу, вони живі ці колекції, вони не є статичними, вони можуть доповнюватись, вони можуть змінюватись, діти в них можуть взаємодіяти, вони можуть писати коментарі, вони можуть ставити запитання, вони можуть вставляти свої творчі роботи. Тобто, це завдання, мабуть, більше учителя просто показати, як цим можна володіти і наскільки це все-таки буде цікавим для дітей. Тож, шановні друзі, якщо ідей у мене дуже багато і хочеться ще їх продовжувати, я зараз в пошуках таких ідей для майбутніх п'ятикласників, звичайно, я б хотіла звернути вашу увагу на певний висновок, який я для себе зробила. Отже, українська мова 5 клас. Безумовно, це неймовірно важливий етап у формуванні мовної особистості дитини. Як формувати цю особистість дитину? Через ідею, через певну дію, і який буде результат, аналізуємо цей результат і вчимося разом з дітками, скажімо, робити певний підсумок і коментувати, аналізувати, систематизувати те, що вони вміють робити. По-друге, це розвиток критичного мислення і логіки, добір цих матеріалів, вибір, як компонувати, як їх побудувати, яке дослідження провести, які висновки зробити. Це все можна робити саме на мовному матеріалі. Це лідерські якості, тому що я хочу презентувати свою роботу, про неї заявити. Так? Це повага до інших лідерів, думок. І, скажімо, бути лідером думок – це, мені здається, дуже важливо зараз для п'ятикласників, тому що вони вчаться взаємодіяти з своїми однокласниками, і це дуже важливо. Далі, розвиток компетентностей. Знову ж таки, перехід від школи знань до школи компетентностей. Коли дитина тут і зараз уже застосовує цей результат, і вона може показати свою галерею, наприклад, або свою колекцію батькам і розповісти про неї. Це ось де я зробив, я показав, я презентував. Це розвиток мовної особистості. Мову треба вивчати з любов'ю, і тоді вона любов'ю буде повертатися до інших людей, тоді ви будете говорити з задоволенням, тоді ви будете спілкуватися українською з задоволенням. Це розробка мовного продукту, тому що ми не завжди говоримо окремими словами, нам потрібно робити якісь певні дописи, виступи, тому це теж розробка мовного продукту. Ну і командна робота, тому що ми з дітьми взаємодіємо і допомагаємо один одному впливати на створення таких цікавих ідей і потім до їх реалізації підводимо і реалізуємо їх. Щодо учителя, це нестандартний до певної міри підхід, це трішки вихід за межі уроку. Знову ж таки, повернусь до того, якщо ви працюєте офлайн, класі, і у вас є можливість, наприклад, показати це на екрані, у вас є підключення до інтернету, у мене є дошка, я абсолютно спокійно можу з цим взаємодіяти просто під час уроку. Так? Якесь слово ми дізналися, зайшли в словнички, подивилися, що означає це слово. Дитина може вийти до дошки і теж сама зробити цей пошук цього слова саме в словничку. Так? Або, наприклад, виконати якесь певне інтерактивне завдання. Це взаємодія з учнями, тому що ми говоримо однією мовою з дітками, дітки у нас тих технологізовані, вони з гаджетами в руках, мабуть, народилися, тому для них це буде, скажімо так, природнє середовище. Хоча тут треба, звичайно, до певної міри дозувати цю роботу. Далі, наближення інтересів. Ми говоримо про одне і те саме. І я показую свого маленького улюбленця, і я розповідаю про нього, а діти розповідають мені. Ми обмінюємося цими енергіями, і, звичайно, ця енергія йде через слово. Далі, учитель-консультант, натхненник і т'ютер. Він консультує, розвиває, надає учням альтернативу. Ти можеш працювати в цій колекції, ти можеш зробити своє завдання таким чином, можеш зробити таким. Ну і, звичайно, це спільне мовне середовище. Тож, друзі, ви знаєте, уроки з натхненням – це уроки, коли хочеться творити, хочеться створювати, хочеться дарувати радість і хочеться, щоб наші діти повернулися до радісного життя, щоб ми з вами з радістю готувалися до уроків і занурилися в цю прекрасну атмосферу взаємодії з прекрасними дітками. Я бажаю вам всім здоров'я і миру, і я дякую вам за відгуки. Я дивлюсь, що відгуки з'являються, і мовний продукт, пані Людмила пише, що найголовніше сьогодні взагалі на часі так говорити українською мовою. Щиро дякую вам за натхнення, дуже прекрасно, багатющий арсенал ідей. Я щиро вам дякую за те натхнення, яке ви мені даруєте своїми коментарями і підтримкою. Цікаво, дякую.
щиро вдячна за цікаву інформацію. Я дуже вам дякую. Подивіться, будь ласка, ще раз на ці ідеї, можливо, для уроків фізкультури, уроків природознавства, уроків мистецтва, етики. Ви знайдете свої ідеї. Я думаю, що щось може підштовхнути до такого пошуку. Я вам щиро дякую за такі теплі відгуки. Мені надзвичайно було приємно сьогодні з вами поспілкуватися. Так, мені здається, я дала відповіді на запитання. Друзі, миру, перемоги, все буде Україна. Обіймаю вас всіх. Бережіть себе. Дякую.